все, поїхали. Я Олександр Лахмістрюк, проходжу службу вже майже рік. До 24 лютого я був шеф-кухар в Італії, в італійському ресторані. Я сам з Чернівецької області, село Варінчанка, Заставинський район. Я безмежно люблю Україну і своє село. Коли я повертаюся з Італії в Україну, це зовсім дві речі. На рідну неньку Україну стою ногами і на коліно, і цілую землю. Один в полі не воїн. Так само на кухні. Це залежить від серця, як ти віддаєш себе в роботі. Як ти хочеш приготувати смачно, ну буде смачно. Як в тебе немає охоти і тебе під тиском, ніколи не вийде, ні в кого воно не вийде дуже класно. Так, я служу у судочку, Васильківська бригада, ВВС. Знаходжуся в Італії. Дзвонять, кажуть, що виходить вторгнення, війна. Я приїжджаю з Італії додому. Був сам не у такому розпалі, що в мене абсолютно не було ніяких думок. І я чекав понеділка, щоб піти в воєнкомат. І в той же день я приїхав. Так, ну зрозуміти, це в такому порядку до сьогоднішнього дня ще не віриться за цю війну. Я вам чесно кажу, не віриться. У мене було на той момент дуже багато друзів росіянів. Дуже багато було. До мене приїжджали в Італію, віддихали люди. Ніби що не буде ніякого вторгнення, ні, що ти говориш, там ніяке нічого не буде, і ми не між нами не буде ніяких конфліктів. У мене є родичі там. Ми на даний момент не... Я повинен це робити, щоб заохотити хлопців їсти класно і наслужуватися, хоч в державі війна, але поїсти треба. І смачно поїсти, так як вдома, як виходить. Розумієте, все можна вкласти, ну це лиш це не моя одна заслуга. Це у нас є багато набору хлопців, які до цього часу не готували, але вони зараз професіонали свого діла. Я казав, що я вже не хочу покидати Україну. Я хочу здобувати тут свої перемоги. І в мене було вже запрошення на мастер-шеф український. Я відказався, бо я сказав, що я служу на даний момент, я не можу. Побажали скоріше цієї перемоги, і туди відснімемо мастер-шеф. Думаю, що я так буду. Наш колектив кухарів, всіх наших хлопців, які працюють, жіночок, ми хочемо створити домашній затишок, атмосфери Різдва, атмосфери Нового року, атмосфери всіх свят, які зараз наближаються, і дати хлопцям покуштувати всі страви, які готувалися вдома, бабуся, з печі навіть. Ми святий вечір хочемо зробити з таким позитивом, з таким натхненням ми це робимо, що вийшло хлопцям дуже приємно. Хоч якби не було, кожен відстоює клаптик тої нашої землі, ну харчування ніхто не відміняв. Завдяки кухні хлопці відчувають домашній затишок. Хоч на пару хвилин, але вони за це забувають. Це дуже тяжко усвідомлювати, що всі наші якості проявилися під час війни. Це після перемоги я побажаю, саме перше, це терпіння. По-друге, це відстоювати цю державу. Там буде європейська ще покраще всіх європейських. Ми так зробимо, що ми всі будемо, як відстоювали нашу державу з автоматом в руках, так само будемо і з голими руками відстоювати помаленьку, по клаптику, як має бути. Перемога обов'язково буде за нами.